Війна проти газових лічильників. У Миколаєві триває протистояння мешканців багатоквартирних будинків з газовиками. Останні замість індивідуальних лічильників масово встановлюють загальнобудинкові. Люди виступають проти і блокують роботу газовиків, бо за комуну платити не готові. Вважають, монополіст порушує закон. Отже, чи дотримуються газові компанії закону? Як обліковується газ? Де мають бути встановлені лічильники і за чий рахунок? Дивіться далі. Пані Тетяна з острахом чекає нової платіжки за газ. На будинок, де проживає жінка, газовики поставили загальний газовий лічильник. Отже, тепер, вважає, жінка буде платити і за той газ, якого не палила. Вот у мене чайник може горіти один раз в 3 дні, я поставлю чайник. Или какую-то кастрюльку, приготовлю какую-то себе еду. Почему я должна платить за тех людей, которые вообще, я не знаю, кто они пользуются этим же газом, как и я. Я одна живу, мне достаточно вот чайника. Першу спробу газовиків встановити загальнобудинковий прилад обліку люди відбили. Отже, цього разу монополісти були більш обачними. Около 10 утра, значить, нам позвонили, представили, що це із газового господарства слесарі, спросили: «Скажіть, як ви відноситесь до того, щоб вам поставили счетчик общий, или ви хочете, щоб вам ставили счетчики індивідуальні?» Звісно, ми всі хотіли, щоб ставили тільки індивідуальні счетчики, ми об этом зразу же сказали. Про те, що в будинку відключать газ і будуть проводитись монтажні роботи, мешканців не повідомили. І тільки дивом не сталося трагедії. Не спрашивая нас, не предупреждая, даже когда они прошли по квартирам, ведь у кого-то мог гореть газ, и просто дом мог взлететь на воздух. Кстати, об этом я сказала в службе 104, я звонила им несколько раз. На что они мне отвечали: не морочьте нам голову, мы заняты, положили трубку. Ни объявления абсолютно. До этого в течение года какие-то объявления были, и было несколько попыток, но... При этом мы не допустили, когда висело объявление, но сейчас его не было. И даже проходя по квартирам, где были люди, они ведь не сказали, что они сейчас отключат газ и будут останавливать счетчик. Також немає меж невдоволень у мешканців будинку 39 по вулиці Знаменській. Аби встановити загальнобудинковий лічильник, сюди газовики приїжджали двічі. Люди не дали. Вони проти колективізму. Щоб загальну кількість використаних будинком кубометрів газу ділили на всіх порівну. Вимагають, аби встановили індивідуальні лічильники. Я би согласна, щоб зробили, щоб я не платила за колхоз за весь, як говориться. Ми уїжджаємо на дачу. Почему я должна платить за то, что я не выработала? У нас очень много остается. Поэтому я согласна, чтобы поставили нам всем отдельно, каждый. Але розповідають, після другої провальної спроби представників Миколаївгазу встановити лічильник на будинок, незгодні отримали акти про порушення. У документі газовики зазначили, нібито власники квартир відмовились його підписати. І всіх незгодних тепер викликають у Миколаївгаз на засідання комісії. Люди ж стверджують інше. Ця бумага фіктивна. Чому? Тому що, згідно правилам, вони повинні були согласувати з людьми зустрічу. Во-вторых, они пишут, человек отказался, никто ни с кем не встречался. В-третьих, когда они две подписи, когда есть две подписи, они должны делать видеосъемку от того, что человек отказался. Если она пришла в конверте, это говорит о чем? Что они ни с кем не встречались, сами по себе написали это дело. Мы не дали поставить счетчик, но они спросили, у кого нет счетчиков. Мы сказали свои квартиры, ведь они пишут о том, что мы отказались подписаться. Заручниками ситуації вважають себе навіть ті, в кого вже довгі роки у квартирі встановлено індивідуальний лічильник. Мовляв, на них також розкинуть надлишкові кубометри сусідів. Та бояться, що згодом будуть платити, як усі. У мене свій счетчик, я плачу по счетчику. Люди, у кого нет счетчика, платять по нормі. Так? А остальное, что остается на счетчике, как они говорят, потери, они будут разбрасывать на весь дом, на каждую квартиру. У кого даже есть счетчики. Поэтому мы возмущаемся. А кто это вам такая? С горгаза. Пол дома со счетчиками. Пол дома всего без счетчика. И зачем же вопрос решать вот так, вот огульно, да? А где гарантия, что следующая поверка не забракует наши все остальные счетчики? Вот понимаете, вот люди всего боятся. Мешканці будинку скаржаться, писали в Миколаївгаз листи з проханням встановити лічильники в кожну квартиру. Їх навіть зобов'язали здати копії необхідних документів. Але в одну із квартир вже надійшла офіційна відповідь. Мовляв, альтернатива безкоштовному загальнобудинковому лічильнику – індивідуальний, але за власні кошти. Нам бланк дали на безплатну
установку счетчика. Все документы отдали, но нам пришла теперь отписка, вот только в 11-ю квартиру, что за свои кошти, а це буде все ставити общий счетчик. Чому газовики так завзято взялись за встановлення газових лічильників? І де їх повинні встановити? На будинку чи в кожній квартирі? Та за чий рахунок? Спробуємо розібратись. Оснащення багатоповерхівок лічильниками прописано в Законі про забезпечення комерційного обліку газу. Згідно з документом, регіональні газові компанії до 1 січня 2018 року мають встановити лічильники газу. Чи то індивідуального у квартиру, чи загального на будинок. С чем связана установка подомовых счетчиков? Это просто экономия средств для монополиста, которым являются, в частности, Николаевгаз, либо другие областные предприятия по распределению газа. Если мы посмотрим в контексте того, можно ли отказаться, нет, отказаться нельзя. Но нельзя отказаться от чего? Нельзя отказаться от коммерческого учета. Это значит, что потребитель имеет право выбора, и монополист ему не может навязать позицию свою, в частности, по установке прибора учета подомового, если потребитель желает поставить себе індивідуальний счетчик квартиру. Якщо облгаз нав'язує загальнобудинковий облік, а ви проти, цьому можна протистояти в установленому закону порядку. Не підписуйте жодних відмов, адже це дозволить підприємству діяти. Наприклад, з 2018 року відключити вам постачання газу. Я вам настоятельно рекомендую обратиться з письменним заявлением в газорозподільне підприємство, це у нас Николаевгаз, с заявлением и с требованием до 1 января 2018 года за счет средств газораспределительного предприятия установить индивидуальный прибор учета в квартиру. И в случае, если с 1 января 2018 года должностные лица монополиста будут предупреждать об отключении, это есть повод к обращению в антимонопольный комитет с заявлением о злоупотреблении соответствующим предприятием своим монопольным положением на рынке. Якщо газовики склали акт про порушення, не ігноруйте цей момент. Якщо ви відмовились його підписати, це автоматично може розцінюватись як відмова від лічильника. Я бы рекомендовал в этом же акте написать встречное требование об установке индивидуальных приборов учета в каждую квартиру. Это не является отказом, это является встречным требованием с целью реализации норм закона об обеспечении коммерческого учета природного газа. Якщо ж ви офіційно звернулись до Миколаївгазу з проханням встановити індивідуальний лічильник, а вам відмовили. Это на сегодняшний день уже основание и повод к обращению в антимонопольный комитет в связи с нарушением монополистом закона, в частности, об обеспечении коммерческого учета природного газа. И это необходимо делать незамедлительно. Газовики розуміють, до кінця року часу залишилось обмаль. Якщо не забезпечать 100% облік споживаного газу, до них застосують санкції. Первым идет предупреждение, затем наложение финансовых санкций в размере, если я не ошибаюсь, до 25 тысяч необлагаемых налогов минимального дохода у граждан. Отож, до яких тільки методів не вдаються працівники газової служби, аби будь-якою ціною встановити такий небажаний лічильник загального обліку. Наприклад, офіційним листом викликають незгодних на комісію. Ви повинні розуміти, що це приглашення від сторони по договору. Тобто, от субъекта, который вам поставляет газ. И здесь вы вправе определиться, вам идти на это свидание, на эту встречу, либо не идти. Никаких негативных последствий вашего неприхода просто для собеседования закон не предусматривает. Другой момент, что если это приглашение, например, для заключения договора, не торопитесь подписывать на этой встрече никаких документов. Лучше возьмите их, ознакомьтесь с ними. Если вам что-то непонятно, обратитесь за консультацией, за помощью, и только после этого принимайте решение, подписывать либо нет. Більш дієвий спосіб впливу на непокірних – збільшення об'єму спожитого газу. Відповідно, і сума в платіжках зростає в рази.
И эти вопросы не следует оставлять на самотек, их необходимо урегулировать, в том числе путем обращения в антимонопольный комитет, говоря о противоправных действиях монополиста, связанных с увеличением объема потребления, которые, как правило, не имеют места. Існує ще одна юридична проблема. Встановлюючи індивідуальний лічильник, «Миколаївгаз» розробляє технічну документацію та укладає договір з власником квартири – споживачем. А якщо лічильник один на увесь дім? Тут всі питання мав би вирішувати балансоутримувач. Але… У нас в місті проблема состоїть в тому, що практично ні у одного ЖЕКа, наскільки я свідомлен, не стоїть жилий фонд на балансі. Исходя из этого, очень сложно определить баланс содержателя. И установка подобных приборов учета происходит, ну, знаете, достаточно самовольно. Згідно закону, фінансування робіт з оснащення лічильниками здійснюється коштом газорозподільної організації. Останні заклали вартість приладів обліку у тариф. Когда мы говорим об оплате одного кубометра газа по тарифу, который утвержден соответствующей комиссией, можно утверждать на сегодняшний день о том, что соответствующая сумма заложена в тариф. То есть в данной ситуации для газораспределительного предприятия компенсируется, условно говоря, в тарифе проведение всех работ, связанных с обеспечением коммерческого учета газа конкретным потребителям. Але газовики воліють зекономити і слідують принципам. Безкоштовний лічильник – загальнобудинковий. Хочете індивідуальний – платіть. Хоча, зазначає Ростислав Філевський, міська рада намагалася заборонити «Миколаївгазу» встановлювати загальнобудинкові лічильники. Это решение городского совета является более декларативным, к сожалению, и оно не выполняется «Николаевгазом». Одновременно оно не было оспорено «Николаевгазом», то есть оно на сегодняшний день действует. Другой вопрос, что оно не решает по существу назревшую проблему. А проблема заключается в том, что «Николаевгаз» ссылается на отсутствие соответствующих материальных ресурсов, то есть денег, на реализацию инвестиционных программ по обеспечению коммерческого учета природного газа. Депутат зазначає, місто могло би підтримати малозабезпечених і соціально незахищених миколаївців. Адже є можливість співфінансування цих робіт місцевим бюджетом. Але… На сьогоднішній день, по утвердженню профільного заместителя городського голови, є якби 6 варіантів цих програм. Ні одного варіанту, к сожалению, не обнародовано, ми його не бачили. І в силу определеного бездействия чиновников Николаевского городского совета, эта программа не положена сейчас для принятия. И вместе с тем в городском бюджете достаточно денег для того, чтобы, возможно, поучаствовать в финансировании этих мероприятий наравне с «Николаевгазом» и снять эту напряженность и обеспечить хотя бы малоимущие и социально незащищенные слои населения соответствующими поквартирными приборами учета. Однако такой программы на сегодняшний день не вынесено и, соответственно, не принято. Поэтому город на сегодняшний день, к сожалению, никак не участвует в этих вопросах. До кінця року залишилось обмаль часу. І аби не втратити великі гроші на штрафних санкціях, монополіст може застосовувати до вас різні прийоми – законні і не дуже. Не будьте легковажними. Якщо ви вважаєте, що представники газового господарства порушують закон, звертайтесь до антимонопольного комітету та суду. Читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати «Я маю право».